психологічна характеристика особи, схильної до адиктивності. Мотивацією поведінки адиктивних осіб є спроба змінити спосіб життєдіяльності, який найчастіше визначається ними в поняттях «сірий», «нудний», «монотонний», «апатичний». Таким людям не вдається знайти в реальності які-небудь сфери діяльності, здатні надовго привернути увагу чи викликати виразно позитивну емоційну реакцію. В той же час адиктивна активність має вибірковий характер. Особа може проявляти незвичайну активність задля досягнення мети, яка нехай тимчасово приносить задоволення, відволікає зі світу емоційної стагнації, бездушності. Виділяють декілька основних мотивів вживання алкоголю і наркотичних речовин, тобто спонукання до виникнення хімічних адикцій. Прагнення пом'якшити або усунути явище емоційного дискомфорту, душевного неблагополуччя, страху, тривоги тощо. Або гедоністичне прагнення, якщо в попередньому випадку йдеться про приведення емоційного стану в норму з пониженого, то гедонізм сприяє підвищенню нормального, непониженого настрою. Спрямованість гедонії виявляється в отриманні задоволення і переживання почуття радості. Прагнення активації поведінки ґрунтується не на ейфоризуючому, а на активуючому ефекті речовини. Цей мотив спонукається потребою вивести себе зі стану пасивності, байдужості, апатії, бездіяльності за допомогою речовин, що провокують незвичайну позамежну жвавість, реакції і активність, у тому числі ризиковану поведінку. Особливо важливо стає стимуляція сексуальної активності і досягнення рекордних результатів в інтимній сфері. Субмісивна мотивація. Субмісивна мотивація відображає нездатність людини відмовитись від пропонованого оточуючими алкоголю або наркотичних речовин і обумовлюється залежними рисами – боязкістю, сором'язливістю, конформністю, тривожністю, обережністю в спілкуванні, при яких індивід прагне уникати ситуацій осуду, зокрема, за небажання за компанію спожити спиртні напої. Псевдокультурна мотивація ґрунтується на світоглядних установах і естетичних пристрастях особи. Людина розглядає вживання алкоголю, наркотиків крізь призму вишуканості смаку, причетності до кола обраних. Тут більшою мірою важливе не саме вживання речовин, а демонстрація цього процесу оточуючим. Можна стверджувати, що одним із вагомих критеріїв схильності індивіда до адиктивних форм поведінки є розузгодження психологічної стійкості у ситуаціях буденних. Буденних відносин і криз. У нормі, як правило, люди автоматично пристосовуються до вимог буденного побутового життя і важче переносять кризові ситуації. Вони, на відміну від осіб з різноманітними адикціями, прагнуть уникати криз і нетрадиційних подій. Класичним антиподом адиктивної особи виступає пересічний громадянин. Особа, яка живе інтересами сім'ї, родичів, близьких людей і добре пристосована до такого життя, звичайного життя. На відміну від нього, адиктивній особі навпаки неприємне традиційне життя з його засадами, розміреностями, прогнозованостями,
коли ти ще при народженні знаєш, що і як відбудеться. Передбаченість, заданість власної долі стає дратуючим моментом для адаптивної особи. Кризові ж ситуації з їх непередбачуваністю, ризиком і вираженими ефектами виявляються для неї підґрунтям, де можна знайти впевненість у собі, самоповагу, відчуття переваги над іншими. У адективної особистості спостерігається феномен жадання гострих відчуттів, що характеризується спонуканням до ризику, обумовленим досвідом подолання небезпеки. Разом із тим, об'єктивно і суб'єктивно, погана переносимість труднощів повсякденного життя, постійної докори в непристосованості і відсутності життєлюбства з боку близьких та оточуючих формують у адаптивних осіб прихований комплекс неповноцінності. Вони страждають від того, що відрізняються від інших, від того, що не здатні жити як люди. Проте такий тимчасово виникаючий комплекс обертається гіперкомпенсаторною реакцією. Від заниженої самооцінки індивіди переходять відразу до завишеної, минаючи адекватно. Поява почуття переваги над оточуючими виконує функцію психологічного захисту, сприяючи підтримці самоповаги в несприятливих мікросоціальних умовах, умовах конфронтації особи з сім'єю або з робочим колективом. Почуття переваги засновується на порівнянні сірого обивательського болота, в якому знаходяться оточуючі, зі справжнім вільним від зобов'язань життям адаптивної людини. Враховуючи той факт, що тиск на таких людей з боку соціуму виявляється достатньо інтенсивним, адаптивним особам доводиться підстроюватись під норми суспільства і грати роль свого чи серед чужих. Внаслідок цього вони навчаються формально виконувати соціальні ролі, які нав'язуються суспільством: зразкового сина, чемного співбесідника, доброчесного колеги. Зовнішня соціабельність та легкість налагодження контактів супроводжуються маніпулятивною поведінкою і поверхневістю емоційних зв'язків. Така людина страшиться стійких і тривалих емоційних контактів внаслідок швидкої втрати інтересу до однієї тієї ж людини або виду діяльності і побоювання приписування відповідальності за яку-небудь справу. Прагнення говорити неправду як риса адаптивної особи – це прагнення одурювати оточуючих, а також звинувачувати інших у власних помилках і промахах, витікають зі структури адаптивної особи, яка намагається приховати свій комплекс неповноцінності, обумовлений невмінням жити відповідно до засад та загальноприйнятих норм. Базисною характеристикою великої кількості адаптивних осіб є залежність. Наприклад, вона може проявлятись у поганій переносимості самоти, готовності до значних зусиль, щоб її уникнути, відчуття спустошеності або безпорадності, коли обривається близький зв'язок, охоплені страхом бути знехтуваним, легка ранимість при щонайменшій критиці або несхваленні з боку інших тощо. Це цікавий розділ і цікава тема. Я по ній, думаю, ще начитаю. І з цього матеріалу 16-го року, я думаю, ще трошки начитаю пізніше. Бо це така тема, яка мене трошки торкається в різних аспектах, але в даному відривку тут нема цих аспектів в якійсь повній мірі. Але це цікава, дуже, дуже цікава тема насправді.